Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. День діалогу з владою розпочався у Тернополі в Українському домі «Перемога». Захід організувала Асоціація міст України, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. На заході будуть присутні близько 400 учасників, серед яких перші особи держави, голови громад, членів Асоціації міст України, народні депутати, міністри, представники урядових структур і парламенту. Заплановано, що захід відвідає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Цьогорічний день діалогу присвячений обговоренню результатів та викликів реформи місцевого самоврядування, бюджетного забезпечення територіальних громад, законодавчого забезпечення житлово-комунального господарства та містобудування. Захід триватиме 2 дні в Українському домі «Перемога». У зв'язку із цим рух автотранспорту у центральній частині міста буде обмежено, повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Зараз на події перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун, тож більше про це дивіться в інформаційному випуску о 17-й годині, або ж слідкуйте за оперативним оновленням щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Тридцятисемирічний чоловік, на якого вчора близько 9-ї години вечора у Тернополі наїхав водій Ауді, прийшов до свідомості. Про це нам повідомив головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, зараз чоловік перебуває у важкому стані. Зазначив, вчора ввечері на вулиці Руській у Тернополі водій автомобіля марки Ауді наїхав на пішохода. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. Внаслідок інциденту пішохода, яким виявився 37-річний чоловік, доправили в лікарню швидкої допомоги із відкритою черепно-мозковою травмою, закритою травмою грудної клітки і живота, переломами і множинними саднами. 26 вересня о 17-й годині у Центральній міській бібліотеці відбудеться нагородження учасників конкурсу «Тернослов». Зазначу, літературно-мистецький конкурс стартував у Тернополі 24 липня. До 15 вересня тривав прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Участь взяли 57 конкурсантів, роботи надіслали у номінаціях «Комікс», «Проза», «Поезія», «Сценарій», «Ідея», «Живопис» і «Графіка». Повідомила тернопільська каскарка та співорганізатор конкурсу Ірина Мацко. Учасників у нас є 57 і по декілька робіт, хто надсилав, робіт є 86. Нагороджувати будемо тих номінацій, яких заявлено. Правда, не всі вони повністю наповнені, але постараємося нагородити всіх, тому що діти старалися. В прозі найбільше, в прозі молодша вікова категорія від 5 до 10, там є 25 учасників. Далі проза старші, це 11-17, 13 учасників, поезія молодший вік 6 учасників, поезія старша вікова категорія 5 і сценарій 2 роботи. Комікс, живопис і рисунок, загалом 5 робіт. Тобто найбільше в нас молодша категорія в прозі працює. Нагород це будуть подарунки, які їм допоможуть далі розвиватися. Буде збірка фіналістів за результатами конкурсу, буде видана. І це, як на мене, дуже велика така великий важливий аргумент, тому що сама знаю, що подаються на різні конкурси, і це є важливо видатись хоча б в збірці, якщо ще немає можливості окремо. Тернопільська команда перемогла у змішаній естафеті на чемпіонаті України з літнього біатлону, який відбувається у Чернігові. Загалом участь у змаганнях беруть 130 спортсменів, як дорослих, так і юніорів. Паралельно проходить гонка чемпіонів. У ній змагаються діючі члени національної збірної і біатлоністи, які завершили свою спортивну кар'єру, повідомив старший тренер Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортшколи з біатлону Назарій Бурик. Перший день – то чемпіонат України серед дорослих. Перший день – змішані естафети. Наша команда виграла в складі Чва Марія, Меркушина Анастасія, друж Віталій і підручний Дмитро. 23-го числа – спринтерська гонка. Меркушина Анастасія зайняла 3-й місце. І все, ще в нас гонка переслідування і масовий старт. І все, в нас спринтерські гонці серед чоловіків, труч Віталій 4-те місце і бригадир Руслан 11-те місце.
Зазначу, 22 вересня на лижній базі у Чернігові стартував чемпіонат України з літнього біатлону. Участь у ньому беруть команди з Чернігівської, Сумської, Харківської, Львівської, Тернопільської та Київської областей. Загалом це 130 спортсменів. Чемпіонат України з літнього біатлону триватиме до 26 вересня. У середу пройде масовий старт крос зі стрільбою. І на завершення про погоду. Сьогодні по області хмарно, впродовж дня дощитиме. Можливі пориви вітру до 25 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. До кінця тижня позначки термометра дещо підвищаться. Детальніше про це телефоном розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. До кінця тижня погода носитиме нестійкий характер. Так, на завтрашній день ми перебуватимемо в тепловій частині циклону, який зміщується із території Польщі на європейську територію Росії. Очікуємо хмарну погоду з дощами, північно-західний вітер середньої швидкості 9-14 метрів за секунду. Очікуються також і пориви до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області становитиме 3-8 градусів тепла. На день стовпчики термометра покажуть 8-13 тепла. По місту Тернополю на цю ніч чекаємо 4-6 тепла, на день 10-12 градусів тепла. Надалі, 26 та 27 вересня, погода буде хмарною та з проясненнями, західним вітром середньої швидкості 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 26 вересня очікується 1-6 тепла. Місцями на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-2. В день стовпчики термометра покажуть 9-14 градусів тепла. 27 вересня буде без істотних опадів, з західним вітром 7-12 метрів за секунду і місцями по області можливе посилення його до штормового. Температура повітря вночі становитиме 4-9 тепла, в день 13-18. Практично такою ж погода буде і у останній день робочого тижня. Істотних опадів не передбачається і температура повітря вночі становитиме 5-10 тепла, на день стовпчики термометра покажуть нам градусів 15-20. І на цю годину у мене все. Більше вам розповість моя колега Соломія Струс о 17-й годині, тож залишайтеся з нами, аби не пропустити. А я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.